Зниклий Ользі Швед, 17 років. Разом із родиною проживає у місті Костопіль. Є діючою студенткою. 17 квітня в обідню пору дівчина пішла із дому та не повернулася до цього часу. Поліцейські оголосили Ольгу в розшук. Востаннє дівчина покидала без попередження місце проживання у жовтні минулого року. Тоді її поліцейські розшукали вже через добу. Але де зараз знаходиться Ольга – невідомо. За останньою інформацією, дівчину бачили 19 квітня у маршрутному таксі з сполученням Костопіль-Рівне. Вона вийшла на автостанції Чайка обласного центру. За фактом зникнення неповнолітньої відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та оголосили її в розшук. Із початку цього року офіційно в області зареєстровано 25 випадків зникнення дітей або неповнолітніх. Усіх знайшли, окрім Олі Швець із Костополя та юнака із Долбунівського району. Майже у 100% таких історій діти йдуть з дому за власною волею. Але передують таким рішенням зазвичай затяжні конфлікти в родині. Психологи впевнені, через брак уваги з боку батьків у дітей виникають психологічні травми. Так, у підлітків є вже таке поняття свого особистого ставлення, становлення, даже не ставлення, а становлення. Вони вже хочуть все робити самостійно, але ще не готові відповідати за, скажімо так, свої вчинки. Вони не продумують наслідки тих вчинків, які вони роблять сьогодні. Що мотивує героїню цього сюжету втікати із дому, зараз з'ясують поліцейські. Швець Ольга Романівна. Прикмети: на вигляд 16-18 років, зріст 160 см. Середньої тілобудови, обличчя овальне, губи тонкі, очі карі, волосся довге до плечей темно-русявого кольору. На момент зникнення була одягнута у чорні жіночі туфлі, світло-блакитні джинси, світло-сіру кофту із рукавами по лікоть. У разі отримання будь-якої інформації щодо місця знаходження неповнолітньої, рідні просять повідомляти за номерами телефонів 03657-231-32, 097-837-48-80 або ж на спецлінію 102.